Потрібна допомога. Артист Одеського театру музичної комедії, народний артист України Микола Завгородній протягом 2 місяців тяжко хворіє від наслідків COVID-19. Родина улюбленця публіки потребує допомоги для оплати дорогого лікування. Реквізити для фінансової підтримки ви бачите на екрані. Здавати кров для Миколи Завгороднього можна в обласній клінічній лікарні за адресою вулиця Академіка Заболотного, 26, на 1-му поверсі. Група крові 3-я позитивна. Допоможемо метру сцени разом.